Вітаю в ефірі програма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про ветеран-хаб Дніпро. В нашій студії ветеран, керівник філії ветеран-хаб Дніпро Давид Гурцкая та керівниця регіональної мережі ветеран-хаб Катерина Есманова. Давид Гурцкая – ветеран, керівник філії «Ветеран-хаб Дніпро». Закінчив Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ України. Магістр правознавства. У 2014-2016 служив у підрозділі «Дніпро-1». Хобі – читання. Улюблена страва – вареники з вишнею. Катерина Есманова, керівниця регіональної мережі «Ветеран-хаб», закінчила філологічний інститут Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова у Києві. Навчається за магістерською програмою управління неприбутковими організаціями Українського католицького університету. З 2018-го працює у благодійній організації «Ветеран-хаб» у Києві. Хобі – походи в гори. Улюблена страва – млинці. Давид, Катерино, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Доброго дня. Тож, у Дніпрі ветеран-хаб вже працює більше 8 місяців, так? Так. Давайте одразу розкажемо, оскільки ми з вами тільки знайомимось, взагалі, що це таке ветеран-хаб, як він з'явився, як з'явилась ідея його створення. І це було, напевно, не в Дніпрі, так? Так, це було в Києві. Власне, ідея створення ветеран-хабу пішла від громадської організації «Побратими», яка працювала і працює в Києві з 15-го року. І, власне, десь от в районі 16-го року оформилася ідея створення такого простору, як ветеран-хаб, та, який би об'єднував послуги для ветеранів організацій, які працюють в сфері ветеранських справ, для того, аби ці доступні послуги і місце для перебування для ветеранів змогло існувати. І от, власне, троє співзасновників ідеї самої організації в 2018 році, власне, прийшли до того, якби відкрити його. І з 2018 року в Києві працює простір ветеран-хаб, і, власне, сама благодійна організація, власне, працює, надає послуги і приймає відвідувачів. Ось. В 2020 році ми ввійшли в партнерство з організацією IREX і Державним департаментом США, і, власне, завдяки цьому змогли розширитися в 2 нові регіони і відкрити ще ряд додаткових процесів, які, власне, так само займаються підтримкою ветеранів. Зрозуміло. Давид, вже 8 місяців працює ветеран-хаб у Дніпрі. Давайте, от, так би мовити, одразу скажемо, де він знаходиться. І я знаю, що туди можна прийти в будь-який час. І майже, там чекають завжди ветеранів. То, що завжди, це 100%. Фізично ми знаходимося за адресою вулиця Мічникова, 19. Це район зупинки трамваю номер 1 театру опери і балету. Прямо на розі вулиці Фабра, колишня Сирова, і вулиці Мічникова. Це велика 18-поверхова будівля, бо це цивілізація, її видно дуже добре. От. На першому поверсі за рецепцією знаходиться наш співробітник. Відповідно, все, що потрібно, треба зайти, підійти до співробітника, сказати, що я хочу попасти в ветеран-хаб, і він все пояснить. Тобто одразу на рецепції, абсолютно, на так, першому так, поверсі, так? Так, абсолютно, так. Ми максимально відкриті. Зараз у нас відбулася зміна, ми розширили свій графік, вже тиждень відпрацювали з новим графіком, ми додали суботу як робочу. Ну, карантинні обмеження спадають, у нас з'являється змога і є запит, і ми на нього реагуємо, надаємо більшу доступність. Відповідно, зараз ми працюємо з понеділка по п'ятницю з 11 до 19.00 і в суботу з 11 до 18.00. Тобто раніше ви працювали лише з понеділка по п'ятницю, так? Але був запит від, скажімо так, ветеран. Карантинні обмеження взагалі поставили перед не тільки нами, мабуть, всіма організаціями, зокрема перед нами виклики тим, як працювати під час пандемії, коли люди хворіють, ми йдемо на обсервацію і таке інше. Відповідно, ми і напрацювали інструменти дистанційної роботи.
Якщо людина не може до нас завітати з будь-якої точки країни, можна подзвонити за єдиним номером телефону. Цей номер 067-348-2868. Він є на нашому сайті, він є на сторінці в Фейсбуці. В тому самому графіку за цим номером телефону немає ніяких автовідповідачів. Буде відповідати жива людина-адміністратор, яка відповість на питання людини і сконтактує його з консультантом, який зможе надати відповідь на питання людини. От. Відповідно, якщо немає можливості, ветеран-хаб може надати послугу дистанційно, але, звісно ж таки, наш фокус і експертиза в живому людському спілкуванні, тому завітайте, ми надамо консультацію вживу в просторі. От. Я так розумію, не лише просто можна завітати на консультацію, можна 100%. Завітати, просто перебувати в просторі і так. Проводити там час, можна навіть працювати. Дякую за ваше занурення в питання і за це розуміння. Безумовно, ветеран-хаб більше, ніж консультація тільки у наших консультантів. Базово сам простір є послугою для відвідувачів. Це зручний офіс в центрі Дніпра, де наші відвідувачі, ветерани, члени їх сімей абсолютно без жодних там пояснень або аргументувань можуть просто побути і перепочити. Зараз спека або несподіваний рясний дощ, укритися, перепочити, відпочити, зібратися силами. У нас є стабільний безкоштовний Wi-Fi, можна попрацювати, у нас є зручний коворкінг, зручна зона відпочинку, у нас є лекторій і кімната для наради. Відповідно, всі відвідувачі можуть забронювати наперед наше приміщення і провести в тому самому лекторії свою збірку, страцесію своєї організації, просто зустрітися з друзями, поговорити, презентацію свого бізнесу, долучитися до якоїсь лекції, тренінгу тощо. Зрозуміло. Катерино, а ви як регіональна менеджерка знаєте, як взагалі створюються хаби з нуля, так? І як ви пишете, так, от неможливо відкрити хаб в чистому полі, і потрібно одразу вивчити, яка аудиторія, скільки ветеранів, хто є і хто буде, в принципі, приходити до цього хабу і за якимись послугами, або взагалі просто приходити. В Дніпрі, я так розумію, ви теж вивчали ситуацію, скільки ви відкривали. Розкажіть, як це було? Так, звісно, власне, ми на початку 2020 року почали цю роботу, там ще до того, як почалася пандемія. Ми вивчали, я і ще тоді регіональна менеджерка, яка займалася відкриттям в іншому місті, там, в Вінниці, там також працює хаб. Власне, ми вивчали попередньо, там, яка є кількість ветеранів, які є запити в цьому регіоні, чи є достатня кількість організацій, ініціатив, які можуть надавати послуги, та, чи ми взагалі будемо там доречні. Від початку роботи ще київського хабу до нас було багато запитів щодо відкриття подібного хабу в Дніпрі, і, власне, ми мали також знайомих, які нас запрошували всіляко в Дніпро і спробувати роботи тут. І, власне, ми відкрилися і побачили, що запит такий є, і в нас працюють, власне, спеціалісти, які там частина команди нашої, частина команди в всіх регіонах також є ветеранами, розуміють специфіку і якби проблематику. Відповідно, якби ми працюємо таким чином. А в 2020 році ми спочатку там робили таке внутрішнє дослідження, щоб зрозуміти, які є потреби. Далі шукали приміщення, далі шукали команду. І от, власне, цей процес тривав у нас до листопада у випадку Дніпра. І в листопаді ми відкрилися вже з приміщенням, з усією командою. І от таким чином. Давид, а яка команда працює саме в Дніпрі? Дивовижно. Познайомте. Наша команда починається прямо на вході в бізнес-центрі. За рецепцією працює наша ресепшоністка Вероніка. От, вона зустрічає відвідувача. От, і є тим таким містком розуміння, як дібратися до 17-го поверху, пройти турнікетну систему. От, і повернути. Хоча у нас зручна навігація, куди повернути, як потрапити прямо до офісу. От. На вході в зоні рецепції відвідувачі зустрічають двоє наших первинних консультантів. От. Це такі володарі простору, які проведуть ознайомлення, покажуть, де що знаходиться, як працює, чим користуватися, допоможуть розібратися з кавомашиною в кавозоні, з чайником, де що розташовано, щоб людині було зручно. Так само у нас є буккросінг, в просторі можна вільно читати книжки.
А якщо є потреба взяти їх додому, то можна записатися у первинного, повідомити. Тобто така опція також можлива. Відповідно, первинні підключаться під час проведення події, за необхідності допоможуть з остаткуванням, обладнанням. У нас є 4 консультанта, це 2 кейс-менеджери, це люди з психологічною освітою. Вони будуть містком до ветерана, які зможуть пояснити, що таке психологія, психіатрія, в яких методах працюють фахівці, які будуть доречніші саме в цьому випадку, за потреби, якщо це треба. Якщо не треба, от вони прокомунікують, наприклад, у нас ще 2 консультанта, це консультант з пошуку роботи і юридичний консультант, який надає первинну юридичну допомогу. Якщо у нашого відвідувача є комплексний запит і до консультанта з пошуку роботи юридичного, кейс-менеджер допоможе йому прокоординувати і пов'язати його з обома консультантами і проведе цю спільну роботу. От. Щоб людині було простіше не загубитися в процесі, з ким він зараз комунікує, потім коли він скомунікує з іншим консультантом тощо. От. Відповідно, таким великим простором і наповненим опікується головний адміністратор, який координує з точки зору простору проведення подій тощо і робить таку безпосередньо, скажімо так, більш господарчу діяльність в самому просторі, щоб все було в наявності, вчасно були проведені закупівлі тощо. Також, звісно, у нас є HR, який опікується кадровими питаннями і командою послуг опікується керівник напрямку послуг, от, і я як керівник філії. Угу. От. Наприклад, до вас прийшов ветеран, ніколи не був. Так. Приходить, так. Як він може, що з ким, от його зустрічає ресепшеніст, потім консультант. І що він може отримати? Отримати юридичну допомогу, так, за потреби, психологічну допомогу, що ще? Він може, по-перше, базово, та він отримує все, що він може, все, що є в просторі. Він може не потребувати консультації. Йому треба перепочити, попрацювати, Wi-Fi відсканувати або відксерити документи, або перепитатися у юристки по алгоритму там стосовно документів, чи всі у нього є, бо таке то питання, отримати консультацію. Він може отримати консультацію з пошуку роботи. Наш консультант допоможе, скажімо так, ми не робимо роботу за ветерана, ми надаємо підтримку фахову, експертну, щоб він краще зміг зробити. Тобто вона перевірить резюме, допоможе з аналізом робочих позицій, підкаже, як пройти співбесіду і підтримує на цьому шляху. Кейс-менеджери, так, вони можуть надати психологічну підтримку, стабілізувати людину, якщо вона є в якомусь напруженні через ті чи інші обставини. І, звісно, скажімо так, один з принципів, за яким функціонує ветеран-хаб на загал, це те, що ми не можемо бути суперекспертами в усіх питаннях. Але маючи партнерів, коли кожен з партнерів експертний в своїй ніші, разом ми можемо все. Відповідно, організація Veteran Hub має партнерів і за потреби ми можемо перенаправити ветерана за запитом до нашого партнера. Юридична сотня надасть вторинну юридичну допомогу. Так, це інколи супроводжується там певною зоною очікування, тому що там в нашій країні юридичні запити дуже розповсюджені, типу там це великий об'єм роботи. Так само є партнери, які надають психологічну, психіатричну підтримку. От. Для наших відвідувачів і членів, ну, ветеранів і членів їх родин це є безкоштовно. Зрозуміло. Яким чином відбувається партнерство? То, я так розумію, що Катерина зазвичай вона працює в Києві, але сюди періодично приїжджає і для того, щоб командою якісь питання все ж таки вирішити, або може якісь партнерські проєкти втілити в життя. Так, коли ми з колегами приїжджаємо сюди, то також намагаємося зустрітися, якщо є запит на партнерство, або ми розглядаємо певну організацію, наприклад, бачимо, що вона працює там в схожій з нами сфері, і може якусь там частину питань з цим партнерством ми можемо якби закрити або підсилити одне одного. Тоді ми ініціюємо такі зустрічі. Та у нас там є вже декілька напрацювань з моменту там старту роботи, і так само ми відкриті до інших
інших і громадських організацій, якихось ініціатив, просто людей, осіб з ідеями, з якимись ідеями проєктів, в тому числі, яким цікава наша робота. Але дотичними з темою ветеранів. Здебільшого так. Але насправді будь-які такі хороші ініціативи ми так само готові підтримати, хоча би надавши їм простір для їхньої події, або там допомогти їм провести цю подію, або спробувати сконтактувати їх з тим, хто їм потрібен. Тому, власне, тут така робота теж відбувається. Ну, якщо можливо, знаєте, тут, мабуть, навіть важливо, мені здається, сказати, партнерство – це вже така історія на рівні спільної співпраці, коли ми вибудовуємо алгоритм, і ми розуміємо, що якщо до нас звертається людина з таким-то запитом, ми можемо передати партнеру, який експертний в цій ніші, і ми знаємо, що робиться, яке це навантаження можливо, все таке інше. Якщо є окрема людина, якась організація, там, от в будь-якій формі, як це може бути зареєстровано, яка хоче зробити щось в напрямку сфери ветеранських справ, пов'язане з членами їх сімей там, тощо, і їм, наприклад, просто потрібне приміщення, щоб провести медичну арт-терапію з тибетськими чашами для членів сімей, це мова навіть не про партнерство. Ми просто проговорюємо, я передаю Google, посилання на Google форму, її просто заповнюють наш менеджер по події, зв'язується і підтверджує, що так, згідно наших внутрішніх політик, немає ніяких суперечок, і ми просто плануємо цю подію. Тобто на рівні такого провести подію, надати наш там забронювати лекторій для проведення страцесії організації, яка займається сфері ветеранських справ. Прям навіть це не мова навіть про партнерство. Це просто зверніться, скажіть нам, що друзі, нам треба приміщення. Тобто ви відкриті і досить абсолютно просто всі ці питання вирішуються. Абсолютно, так. Давиде, а розкажіть, будь ласка, от я знаю, що ви і на своїй сторінці постите про можливості для ветеранів. Наприклад, Металургійна академія у Дніпрі може прийняти на навчання для отримання вищої освіти ветеранів. От які ще заходи, що взагалі, які події може проанонсуєте, які мають відбутися у ветеран-хабі? Зараз з тих, що от зараз саме будуть відбуватися, то, скажімо так, з дуже таких культурно-культових і таких речей, це пан Якуба, вони віднайшли загублену книгу Яворницького «Вечерні зорі», і у нас і вона надрукована накладом, і вона буде презентуватися в нашому просторі. Про це якраз буде оголошення і подія. От, відповідно, ну, що таке пан Яворницький для міста Дніпра? Звісно, це так, велика постать. Так. Відповідно, у нас ніколи не йде мова про те, що ветеран-хаб відкритий виключно для ветеранів. Якщо цивільні особи цікавляться, хочуть побачити, як це працюють, або долучитися і завітати в гості, це от прям не є зовсім проблемою. Наступним зараз, тим паче, я радий сказати, що карантинні обмеження знижені порівняно з тому, що це було там 3-4 місяці назад. Ми можемо проводити більш такі, скажімо, наповнені події по відвіданості в просторі. От. Також ми перейшли, зараз у нас з'явилися такі, скажімо так, регулярні події. Щочетверга у нас проходить група підтримки для ветеранів. Це група, де ветерани в свої, там, за принципом рівний-рівний, можуть проговорити будь-яку тему, яка їх цікавить, або послухати інших ветеранів і надати їм підтримку. Бо, по суті, нам дуже часто треба і мені, я є учасником цієї групи підтримки, я асистую на ній, треба поділитися і, скажімо так, для мене це можливість поговорити там, де зрозуміють і ветеранський жарт, і ветеранську точку зору, побути серед своїх. Тому от запрошую. Це щочетверга о 18:00. Так само по вівторках у нас розпочинається йога. Тобто, якщо є наснага, бажання трошки розслабитися, прийти до гармонії з собою, беріть з собою коврик і просто завітайте до нас. Тобто в ветеран-хабі навіть є
так би мовити, спортивна зала, там можна займатися. Лекторії, по суті, з ковроліном під час проведення події, коли там прибрані стільці, це перетворюється на таку зону, в якій там навіть десятків квадратних метрів кондиціонованого повітря з панорами 17-го поверха. Якщо хтось не бачив Дніпро з 17-го поверха, я всіх запрошую. Це дивовижне. Тобто і краєвид у вас теж добрий, гарний. Так, так, так. І так само по середах у нас відбувається терапія з музичними чашами. Це дуже такий релаксуючий заход. Тому що хтось відчуває потребу, скажімо, трошки от цього контакту і гармонії з самим собою, то прошу. І підписуйтесь на сторінку Veteran Hub Дніпро, Veteran Hub, Veteran Hub Вінниця. Всі події, що відбуваються, анонсуються наперед, за певний час відбувається промо. Тобто, якщо слідкувати про всі події, що будуть у нас відбуватися, можна бути в курсі, в контексті подій. Є й онлайн-події, до речі. У нас є наші партнери-канадійці, місія Unifier. І у нас постійно відбуваються онлайн спікінг-клаби з native-спікерами англомовними. Це канадійські військові, є і, в принципі, групи для більш початкових рівнів, які там не транслюються. Є ті, що транслюються онлайн, і до них можна подивитися, як це відбувається в Фейсбуці, і там прийняти рішення. Якщо ти готовий, що тебе побачать, то подолучайся, ні, подайся, зареєструйся в іншу групу, можна потренувати свої мовні навички. І, скажімо, завтра, наскільки я знаю, там в Києві, наприклад, вакцинування відбувається. Тобто події катьма, і так, типу, знаєте, це такий постійний. Тобто відсвятковуйте, долучайтесь до всіх, ми будемо тільки раді. Зрозуміло. Давиде, а ще розкажіть, будь ласка, от я бачила, що ви нещодавно шукали свою команду, нову людину. Так. Цей процес постійний. Чи знайшли вже когось, чи може анонсуєте? На зараз, скажімо так, вихід на графік понеділок-субота 40-годинною робочим тижнем вимагає, ставить певні питання і такі задачі, які треба вирішити. Відповідно, ресепшоніст, ми прийшли з розумінням до того, що у нас з'являється вакансія на неповну занятість на суботу і частину п'ятниці. Відповідно, була відкрита вакансія, співбесіди проведені, відібрана фіналізована персона і, тобто, процес закриття вакансії, по суті, відбувся. Скажімо так, ми з одного боку не команда, в якій можна говорити про стрімкі корпоративні такі кар'єрні зростання, тому що це доволі така стала структура. З іншого боку, життя постійно, там той самий карантин поставив перед нами задачу, як відповідати, як надати послугу дистанційно. З'явився єдиний номер, відповідно, його треба адмініструвати, це адміністрування на виклики і розширення. Відповідно, відкрилися вакансії регіональних координаторів. І дивіться, в Києві з'явився мобільний офіс. До речі, наступне питання якраз про мобільний офіс. Я от відразу, в принципі, мабуть, почну. В Вінниці він також з'явився. Зараз організація працює над тим, щоб в найшвидший спосіб це змогло статися і в Дніпропетровській області. Відповідно, з одного боку, ми себе, особливо я так відчуваю, що ми доволі стала організація, що там от нема таких кар'єрних. А з іншого боку, сайт-проекти з'являються, ми розвиваємося, люди стають координаторами в інших наших проєктах і, відповідно, займається вакантна посада. І якось то такий от баланс. Начебто і ні, а з іншого боку, час від часу вакансії з'являються. От, до речі, зараз давайте Катерина може розказати про мобільний офіс. Взагалі, він для більшої доступності всіх ветеранів, які не можуть завітати, наприклад, в сталий офіс, так? Да, все абсолютно так. Власне, от в проєкті розширення, коли ми починали його у 2020 році, так само в кожному регіоні у нас було передбачено, що ми будемо шукати можливості, аби запрацювали і мобільні офіси. Мобільний офіс – це типу автомобіль, в якому працює декілька членів нашої команди та пару спеціалістів, які можуть виїжджати на виклики в область за запитами, які ми можемо розглядати. Це так само пошук роботи, юридичні запити або там підтримка кейс-менеджера. Така ідея з'явилася, коли ми зрозуміли, що в областях живуть багато ветеранів в маленьких містечках, в селах, які не можуть до нас потрапити фізично, там через і віддаленість, і через якісь особливості власні. І власне,
з цього народився такий проект, і ми в 2020 році змогли відкрити мобільний офіс у Київській області, там він працює вже з вересня минулого року, і в травні цього року відкрився також у Вінницькій області мобільний офіс. Тож, так, це наша така команда в полі, власне, і яка виїжджає до клієнта, далі підтримує з ним зв'язок, надає йому послуги прямо на місці. Ось, і, власне, так, це з мобільним офісом. Давиде, розкажіть, от взагалі, як ви гадаєте, і чи звертаються до вас люди, які, в принципі, от саме потребують допомоги, але не можуть приїхати до ветеран-хабу? Так, дивіться, об'єктивно, в місті, щоб прямо от не напружувати там до десятка, от, плюс-мінус 6 тисяч ветеранів, а в області 27. Відповідно, я особисто радий, що у нас є ще можливість єдиного номеру, за яким можна зателефонувати, тому що, наприклад, навіть не з Дніпропетровської області можна зателефонувати з Запорізької, Херсонської, Миколаївської, з будь-якої точки країни. От, і відповідно, що ймовірно, не тільки, знаєте, там з життєвого досвіду, а припустити, що з 27 тисяч не всі матимуть можливість приїхати до Дніпра, особливо там міжміський транспорт. А давайте тут ще згадаємо пандемічні обмеження і так, там тощо. Звісно. Тобто в області в три рази більше, ніж так, в місті так. Проживає ветеранів. Так, і по суті, це в принципі логічно стоїть, тому що і мобілізації, і добровольцями, і на контракти люди долучалися не тільки з крупних міст, а з усієї країни. Відповідно, всі ці селища і містечка теж мають ветерани. Також чесно буду сказати, що неможливо відкрити хаб там в кожному місті, тому що це неможливо. От. Звісно, але приїжджати, наприклад, так. Раз на місяць в Маріуполь або так. В якесь інше місто. В області там і по суті, там координатор мобільного офісу вибудовує маршрутний лист з точками, які вони оптимізовано там досікають, і відповідно, коли за запитом проговорюється, та це типу завжди розуміння, там коли ми по часу можемо. От команда може приїхати і привезти хаб до людини. От, відповідно. І скажімо так, це завжди про поширення інформації, тому що я працюю в ветеран-хаб з липня минулого року, і відповідно мені сам формат був в новину, тому що як організація ми робимо купу речей. Трошки інакше, ніж це взагалі було раніше. Та? Там клієнтоорієнтованіше, з позиції на те, щоб це було для них зручно, комфортно, гідно і найкращий для них спосіб. І от, відповідно, поширити інформацію, що люди, ви можете забронювати простір. Для цього не треба мати бізнес-ідею, яка рятує все світ. Забронюйте його для того, щоб зустрітися під свою подію, в своєму підрозділі, або там це для вас особисто треба. Я часто відповідаю про те, що не треба в мене перепитувати, чи можна приїхати. Там дуже часто там мої особисті знайомі там питаються, де ти будеш просто. Якщо мене немає, це прям нічого про що не говорить. Приїжджайте, користуйтеся, ми завжди раді. І це поширення інформації, що у них є така можливість, що члени їх сім'ї можуть приїхати. Один з запитів через пандемію, наприклад, був тим, що не всі мають стабільний інтернет, а дистанційне навчання в школах, в універах потребує якось з'єднатися. Тобто, відповідно, можливість приїхати попрацювати з стабільним інтернетом або там для своєї організації по роботі, от без питань. З 11 до 19 в будні ви абсолютно спокійно можете піднятися, під'єднатися до Wi-Fi, пароль написаний прямо на стіні, і не в одному місці. Це доволі просто, користуйтеся. Це дуже добре, що у Дніпрі є таке дружнє середовище саме для ветеранів. Дякую вам, Давиде і Катерино, що сьогодні прийшли і розказали про ветеран-хаб у Дніпрі. Дякую вам. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!